Броньований ковчег для військових створили у Дніпрі. Він на базі БТР-60, та до війни він планувався як туристичний. Сьогодні бронеавтомобіль переробили для роботи медиків на фронті. На передовій машину планують використовувати як пункт, де стабілізуватимуть стан поранених. Але для цього потрібні кошти, аби викупити авто у власника, який спонсорував виготовлення техніки раніше. Для кого ковчег стане спасінням та які характеристики у авто – у наступному сюжеті. Унікальний броньовик на базі БТР-60. Майже готовий до роботи. Інженер авто В'ячеслав спочатку планував створювати туристичні машини на базі списаної військової техніки. Але з 2014-го зрозумів, на фронті машина згодиться більше. Нині від БТР залишилось лише дно та ходова. Ми планували, що ми покупаємо воєнну техніку, використовуємо лучші сторони, це надіжність і проходимість, і те, що вона ще може плавати, ця техніка, це машина-амфібія. Вот. И на базе этой машины мы хотели создавать дома на колесах. А потом начались все эти вот ситуации с войной. И мы ее подбронировали, разобрали снова, уже забронировали. И начали готовить к тому, чтобы передать. И, собственно, задача этой машины – спасать наших людей. Ковчег важить 13 тонн. Через це має добру прохідність, зазначає розробник. Оснащена автівка душовою, кухнею з холодильником, кондиціонерами та електростанцією. Вміщує також 500 літрів води. На випадок перевезення у ній здатні розміститися більш ніж 12 людей сидячи або 10 людей лежачи. Тут у нас ряд сидіння. Сидіння лежаків, які розкладаються так і відкидаються вверх. Ось ці спинки сюди відкидаються. От. Ну, опять же, подвешивается, получается второй ряд. Для чего это надо? Для того, чтобы больше людей сюда можно было, скажем так, положить лежачих. Машина очень широкая, поэтому многие спрашивают, а как вы их будете заносить? Да мы уже заносили 100 раз, пробовали. Носилками два человека заходят, спокойно тут поворачивается, ложится человек сюда, тут стоял операционный стол, и на операционный стол бах, положили. Потом могли, можем сюда снять, отнести. Дело в том, что тут хватает места, чтобы ходить вокруг. У планах – начинити автівку медичним обладнанням. Планують установити дефібрилятори, операційний стіл та концентратор кисню. Ковчег – необхідний у першому добровольчому мобільному шпиталі імені Пирогова. Там його планують використовувати як стабілізаційний пункт. Він буде розташовуватися там десь приблизно 10-15 кілометрів від передньої лінії. До нього будуть підвозити тяжких. Там, де рахунок іде на хвилини. Та зараз у машини є власник, тому необхідно зібрати 10 мільйонів гривень, аби викупити броньовик. Він повинен стати таким народним дніпровським ковчегом для порятунку бійців. І давайте всім містом, бізнесом міста зберемо ці кошти і відправимо цей ковчег на фронт для того, щоб він рятував життя і займався тим, чим повинен займатися. Бо тут він стоїть прекрасно, але його місце на фронті. При належному фінансуванні можна створювати з десяток таких ковчегів за півроку, ділиться інженер. Тому прохають всіх небайдужих долучитись до допомоги, аби ковчег відправився якнайшвидше рятувати життя наших захисників. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».